Представники Миколаївської козацької громади запросили своїх друзів з Одещини та Хмельниччини до села Мегія. Для гостей організували міні-фестиваль з випробуваннями. Козаки і козачата подолали перший етап випробувань, зійшли на протичанську скелю та встановили на ній свої знамена. Висота 72 метри, довжина 457 метрів. Це параметри тролею над Родоновим озером. Швидкість спуску – до 126 км на годину. Звичайно, враження, такі яскраві, відчуття польоту. Не знаю, страху абсолютно не було. Був такий просто неймовірний захват. І не знаю, якби мене запитали, чи я би ще раз це зробила, однозначно, це дуже не просто, такі емоції аж через край. Для представників громад організували історичну лекцію про цю місцевість та її козацьке минуле. Діти повинні знати, де вони живуть, що тут відбувалося, яка їх історія, які їхні пращури, як вони жили на цій землі, як це розвивалося. Ці документи колись для нас були закриті. Їх можна було побачити тільки фахівцям. Сьогодні ці документи вони стануться відкритими, і це потрібно обов'язково розказувати нашим дітям. Після лекції козаки показали свої вміння володіти зброєю та обмінялися навичками бойового гопака. Бойовий гопак, з часом, коли ти починаєш їм займатися і цікавитися, він мимоволі перетворюється в стиль життя. Ти їм живеш, про нього думаєш, кожну вільну хвилину він є головною метою та твоєю ціллю. Олег Генделевич приїхав з Хмельниччини. Каже, на Миколаївщині йому сподобалось. Враження як найкраще, дуже гарна природа, дуже гарні місця, історичні місця, багаті своєю історією. Дуже багато вражень для дітей і для дорослих так само. Всього козаків зібралося 40 чоловік. Отаман Миколаївської козацької громади Сергій Параскун каже, хоче привезти у гості ще більше побратимів. Ми хочемо познайомити Україну з Україною, щоб притягнути сюди більше наших побратимів, щоб в наступному році зробити тут повномасштабний фестиваль національного виду спорту бойового гопака. Запросити більше шкіл бойового гопака, запросити наших побратимів, які теж займаються спортом, тому що бойовий гопак, рукопаш, спас – це сучасний ММА, який має просто національне коріння, національний вид спорту. Після бойового гопака козаки повернулися до табору. Збори тривали 3 дні. Володимир Степанов, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.